За горами, за лісами сховалася маленька країна під назвою «Розкішне князівство» – Монако. Для того, щоб обійти цю крихітку, вам знадобиться менше, ніж година. Адже вона притулилася на березі Середземного моря поруч з Францією. Привіт! Мене звати Діана Гриньків, і сьогодні ми відправимось досліджувати князівство Монако. Князівство Монако розташоване в Південній Європі на вузькій смузі узбережжя Середземноморської рив'єри, приблизно в 10 кілометрах від франко-італійського кордону. З суші країна оточена територією Франції. На півдні омивається водами Середземного моря. Загальна площа країни – 2,2 квадратних кілометри, близько 200 гектарів, з яких 40 відвойовані у море. Ця знаменита відлюдниця вдень звичайна країна, а ввечері перетворюється на елегантну даму, яка вдягає свої найрозкішніші вбрання і запрошує всіх у свої відомі оперу та казино Монте-Карло. Але чи все так було? Що ви чули про Монако? Пропоную дізнатися її історію. З доісторичних часів територія сучасного Монако була заселена різними народами. Фінікійці мали тут свою колонію Монойкос з 6 століття до нашої ери. Згідно давньогрецького міфу, на території сучасного Монако одного разу побував легендарний Геркулес. Саме тому там був утворений храм Геркулеса Монойкос, навколо якого було утворено кілька поселень. Саме місто Монако заснували 1215 року вихідці з Генуезької республіки. З 1297 року Монако знаходиться під управлінням сімейства Грімальді. До речі, нинішній князь Монако також з цього сімейства. Але через 500 років війська революційної Франції захоплюють Монако, і сімейство Грімальді тимчасово втрачає владу над цим князівством. Однак в 1814 році, після поразки військ Наполеона Бонапарта, Грімальді відновлюють контроль над Монако, але знаходяться під протектором Сардинського королівства. У 1860 році Монако знову потрапляє під протекторат Франції. З прийняттям першої конституції в 1911 році в Монако була обмежена влада князівства Грімальді. І через 7 років був укладений Монако-французький договір, згідно з яким інтереси князівства Монако на міжнародній арені представляє Франція. У 2002 році між Монако та Францією було укладено договір, згідно якого, навіть якщо у династії Грімальді не буде спадкоємця, країна все одно залишиться незалежною державою. Офіційною мовою в Монако є французька. Також місцеві жителі розмовляють італійською та англійською. Не часто, але в Монако можна почути монегаську. В основному це мова старшого покоління. З 1911 року князівство Монако є конституційною монархією. Глава держави – князь Монако. Законодавча влада належить однопалатному парламенту. Національній раді, що складається з 24 депутатів, що обираються на 5 років. Згідно Конституції 1911 року, Монако було розділено на 3 муніципалітети. Перший – Монако-Віль, старе місто. Другий – Монте-Карло, на сході та північному сході країни. Кундамін – на південному заході, включаючи порт Геркулес. Зараз же Монако має аж 5 муніципалітетів. Слід згадати, що Монако є великим культурним центром. Щорічно в Монако проходить міжнародний цирковий фестиваль і міжнародний телевізійний фестиваль «Монте-Карло». Також в місті розташований знаменитий океанографічний музей, директором якого був Жак-Ів Кусто. Країна, в якій мільйонерам вже не вистачає місця. Це все про Монако. Ну а я гадаю, що ви вже знаєте, де проведете свій відпочинок наступного року. Ну а для вас сьогодні працювала я, Діана Гриньків. Па-па-па-па!